Формування об'єднаних територіальних громад блокувати не можна. На цьому наполягає Володимир Гройсман. Прем'єр обурений тим, що створення ОТГ у кількох областях України тимчасово зупинили судові рішення. Гройсман впевнений, що така ситуація може зашкодити розвитку регіонів та формуванню місцевих бюджетів. Та попри це, децентралізація в Україні не зупиниться, так запевнив прем'єр. Зараз я бачу, що процес уповільнюється, і це викликано в тому числі і супротивом. І бачу, що є перешкоджання процесу децентралізації. Ми бачимо сьогодні час від часу, то на рівні районів, то на рівні областей, районні адміністрації, обласні адміністрації, районні ради, суди блокують процес об'єднання. Я все зроблю для того, щоб процес був розблокований, щоб ніхто не наважився навіть блокувати це, не дивлячись на будь-які чиїсь політичні ігрища.